Вони можуть дістати ворога в повітрі, на землі та на морі. Діють тихо та злагоджено, філігранно розкриваючи всі підступні плани Кремля. Він стратегічно, що думає Путін і його оточення, закінчуючи конкретно секторами ведення війни. Це проникнення в системи їхнього аналізу, електронного зв'язку, можливо, така координація дій між собою або обмін інформації ворогом. І ми на своїх каналах отримуємо ті матеріали, які потрібні щоденно, коли ворог готує конкретні операції. Підрозділ розвідника штурмовика з позивним «Фріц» виконував завдання в районі Кремінної, Бахмута, Соледара. Конкретики в його словах небагато, але нам було достатньо, аби зрозуміти, успіхи українських розвідників на передовій чималі. Я і моя група займалися диверсійно-розвідувальною роботою. Ми заходили в тили противника, де знищували техніку, штурмували їхні позиції. Тоді вже передки їхні просто розбігалися. Наших розвідників, каже Фріц, окупанти бояться, мов чорт ладана. Вони вже не встигають ідентифікувати нас. Якщо вони вже нас бачать, то все. Штурми, засади, диверсії. Їхня діяльність суворо засекречена. І навіть коли завдання повністю виконано, далеко не завжди про нього можна говорити публічно. Та все ж деякі особливо яскраві операції приховати неможливо. Напередодні Дня Незалежності України наші розвідники, взаємодіючи з військово-морським флотом, висадилися у тимчасово окупованому Криму. Зараз флаг повісимо, станемо теж. Знищили російський комплекс ППО С-400. І навіть легендарне затоплення крейсеру «Москва» теж було б неможливим без бійців-розвідників. Вияснити його, так сказати, слабкі місця і відповідно провести удар в той момент, коли не працюють їх системи ППО і протиракетні системи, це було клас, я прямо скажу, вищий клас. Утім, певно, найзухвалішою операцією головного управління розвідки став план «Синиця». Кілька тижнів тому на Харківщину прилетів російський гелікоптер «Мі-8». Стабільно дивись, Подоль! Акуратно, топливо тічу, вийшли! Утім, не для того, щоб обстрілювати українську територію. 28-річний льотчик Максим Кузьмінов вирішив перейти на бік України. Ще й повітряне судно з собою прихопив. Я для себе вирішив, що це війна, жорстока. Я не буду брати в цьому участі. Льотчик ворожої армії в Україні отримав гарантії безпеки, $500,000 за вертоліт, плюс можливість залишитися в Україні чи перебратися до однієї з країн ЄС. Зі мною було два члени екіпажу. Зі мною були двоє членів екіпажу. Зброї в нас із собою не було. В нас льотчики літають без зброї. Я хлопців заспокоював, та вони злякалися, поводилися агресивно і вибігли з вертольота в бік кордону. Утікачів українські бійці ліквідували. Вертоліт у чудовому стані. Незабаром уже наші захисники залучатимуть його до виконання бойових завдань на фронті. План «Синиця» української розвідки військові експерти порівнюють із операцією ізраїльського Мосаду, які у 60-х роках минулого століття переконали іракського льотчика угнати радянський «Міг-21». Прямого сходства не знайдеш буквально, тому що... Подібність тут очевидна, бо у 1966 році Мосад провів операцію. Вона називалася «Діамант» або «Пеніцилін», або операція «Синій птах». Там три назви зустрічаються. З того, що ми бачимо, ГУР демонструє здатність проводити складні багаторівневі операції. Подібні операції – це місяці кропіткої роботи. А ще ознака професійності українських розвідників. Це підкреслюють і міжнародні експерти. Офіцери розвідки, які проводили цю операцію, вербували пілота, зв'язувалися з ним, вивозили його родину тощо. Це важко. І це також дуже небезпечно, тому що Федеральна служба безпеки Росії, вочевидь, мала би запобігти подібному. Важливо мінімізувати всі ризики, ретельно вивчити льотчика, адже його дії також можуть бути ворожою спецоперацією. Щоб людина і була готова до цього, а тут треба було і вивчити зарані, де він родився, яка в нього сім'я, які в нього погляди. Саме головне, як на нього вийти оперативно, щоб не засвітити його і себе. Це дуже важлива тема. І з іншого боку спрогнозувати, яка в нього була реакція. Українська «Синиця» колись увійде у військові підручники. Водночас у головному управлінні розвідки натякають – це ще далеко не все. Це початок, далі буде. Єлизавета Яковлева, Євген Камінський, Євген Соломін, Владислав Політ, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».